І Миколаїв і Херсон колись називали містами корабелів. На жаль, сьогодні ця слава минула, і наприклад, на Чорноморському суднобудівному заводі у кращі часи працювали до 30 тисяч місцевих жителів. Сьогодні трошки більше тисячі. Те саме у Херсоні. Водночас, потенціал вітчизняної суднобудівної галузі за оцінками фахівців, 1,5-2 мільярди доларів щороку. Ми можемо заробляти до бюджету, коли будемо будувати судна. Ми в бюджеті цього. Року 110 мільярдів гривень на виконання оборонних замовлень. Водночас жодного замовлення ні на Миколаївські, ні на Херсонські суднобудівні заводи немає. Це означає, що тисячі українців залишаються без робочих місць, місцеві бюджети і державний бюджет без податків. Тому ми наполягаємо на тому, що була прийнята. І я вже звернувся з відповідним листом до уряду ініціювати прийняття державної програми підтримки суднобудівної галузі сьогодні. В світі 90% відсотків ринку суднобудування Ня тримають чотири країни: Японія, Південна Корея, Китай і Сполучені Штати в усіх чотирьох країнах. Є державні програми підтримки, починаючи від державного експортно імпортного агентства, від дешевих кредитів, від протекціоністської політики щодо виробника. А наш національний виробник суднобудівний завод як тільки виходить на тендер, одразу програє, тому що японський чи китайський суднобудівник може взяти кредит під 3%, А ми беремо під 30% тому ми пропонуємо і я зареєструю ближнім часом у парламенті законопроекти про звільнення підприєм суднобудівної галузі від сплати земельного податку, про цілий ряд інших заходів державної підтримки, які дадуть можливість у підсумку створити десятки тисяч нових робочих місць і отримати до бюджету щороку додаткові пару мільярдів доларів надходжень. Ми сьогодні до міжнародного валютного фонду як до обкому партії ходимо, чекаємо, поки вони нам дадуть три копійки кредит замість того, щоб створювати місця для українців і самим заробляти, а не ходити голозадими по всьому світу з простягнутою рукою, принижуючи Україну.